Ось такі наслідки мало коротке замикання в електрощитовій на третьому поверсі будівлі 81-го ліцею. Трохи обуглена стіна і запах диму в коридорі. Усе могло закінчитися гірше, аби не своєчасні дії співробітників закладу, зауважують рятувальники. Від адміністрації даного навчального закладу поступило повідомлення до служби 101. По приїзду пожежно-рятувальних підрозділів адміністрацією учбового закладу було виконано ряд наступних заходів, а саме обесточено заклад, первичними средствами пожаротушення було ліквідовано коротке замикання та проведено евакуацію усіх учнів та вчителів. В результаті даної надзвичайної ситуації ніхто не постраждав. У небезпечних умовах діяли за інструкцією. Відтак пригода позначилась лише на хвилюванні учнів і їхніх батьків. Я йшов з дому на урок і тут я бачу, що ціла школа евакуюється і вирішив піти за ними. І потім узнав, що стався пожар, замикання. У нас розділяється кормова на дві підгрупи і ми сидимо в класі, потім ми слухаємо, що в коридорі кричать пожар. Виходимо туди і бачимо, що там, виходить, в класі, возле класу загорілась проводка. Дочка мені позвонила, сказала, іскри літять, дим. Воняє димом, але вогню вроді би не було. Приїхали, одразу її забрали оперативно. Через надзвичайну пригоду з ліцею евакуювали понад 800 учнів та 70 осіб персоналу. Олександр Карамушка, Валерія Косигіна. Цей день.